Вона хотіла жити на Манхеттені та дивитися на те, що відбувається в мегаполісі. Але ні, вона відмовилася від цього задуму і поїхала в Бесарабію. Наша Наталочка Чинталян знає, як почати щось нове, як долучитися до найактуальнішої інформації. Ну і, звісно, Наталочка Чинталян знає усі лайфхаки, як же ж провести яскраво вихідні. Бессарабія – історична місцевість, що розташувалася між річками Дніпром, Дністром та Прутом і омивається Чорним морем. У середині 14 століття на правобережжі Прута утворили Молдавське князівство. От 200 років тому, після того, як Османська імперія відступила, Російська імперія наступила, 200 років тому почалась така масова міграція з Балкан. І ми називаємо це така от поляна квітів, яка опилює один одного. Да? От звідси цей колорит. І в Бессарабії немає конфліктів релігійних, етнічних, мовних, будь-яких. Да? Це така маленький приклад для усієї України, як можна жити от, в злагоді, без конфліктів. Мало хто знає, але Бессарабія має статус одного з найстаріших регіонів України. Сьогодні на цій території розташовано село Городня. Місцеві впевнені, що природні ресурси та людський потенціал варто використовувати по максимуму. Ми насправді маємо великі бізнес-ідеї. Ми, наприклад, зараз проєктуємо за багато мільярдів євро. Ми маємо плани за найближчі 7-8 років створити потужний кластер з виробництва та експорту в Європу зеленого водню. Але це ще не все. Тут планують почати вирощувати плантації фініків, бо клімат Бессарабії як ніде краще підходить для цього. Мало хто про це знає, але в Бессарабії знаходиться найсонячніша точка бувшого Радянського Союзу. Вона більш сонячна, ніж Кушка, наприклад, в Туркменістані, або ніж південь Якутії, наприклад. Тому що сонячна інсоляція, тобто одиниця енергії там на квадратний метр на рік, вона не напряму залежить від температурного режиму. Це такий мікроклімат. Але особливий вплив на родючість землі мають сонячні електростанції Дунайська та Старокозача. На земельних гектарах розкинулися рисові поля, помідорні плантації та виноградники. Також тут можна скуштувати цукрові кавуни. Бессарабія може похизуватися не тільки багатокультурністю, а й найбільшим озером в Україні та другим за розміром у Європі – озеро Ялпуг. Дунайський заповідник – ще одна украса Бессарабського регіону. Адже саме тут зосереджена найбільша популяція сірих і рожевих пеліканів. Щоб відчути та побачити культурну спадщину народу, вам обов'язково треба завітати сюди. Городненський історико-краєзнавчий музей, створений у 1982 році, зберігає понад 6 тисяч експонатів, з яких 80% – оригінали. Тут ви знайдете і національно-аутентичний одяг, і навіть перші записи про місцеву церкву. На місці старого татарського поселення. Це було всього лише містом, яке обозначено на карті, як село Чиншія.
татары нам оставили это название, которое переводится с татарского как «мокрая росистая долина». Це не просто інтерпретація кімнати. Тут насправді жили чайшійці. Недалеко від Бесарабії, в 90 кілометрах від Одеси, розкинулася Акерманська фортеця стародавнього міста Тіра. Нині це Білгород-Дністровський. За легендою, саме тут понад 2,5 тисячі років тому своє заслання відбував давньоримський поет Овідій, відомий як автор найбільшої поеми «Метаморфози». Серед 34 башт сьогодні збереглись усього 24. До речі, фортеця зроблена з особливого білого каменю – ракушечнику. Тому укріплення має ще другу назву – Біла фортеця. Аби побачити унікальну красу Бесарабії та насолодитися цією особливою атмосферою, особисто приїжджайте сюди. Гарної подорожі! Наталя Чинталян, Сергій Краснощок. Правда тут лайк? Як вивчити жестову мову і як створити екологічний чистий букет з підручних квітів? Ви дізнаєтесь на нашому YouTube-каналі. Варто підписатися, поставити лайк, написати, звісно, приємний коментар, тому що для вас стараємось. А мене звати Макс Сербін. We'll be right back.